Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! 2 роки тому, 24 лютого, ми, немовби, зупинилися в якомусь пункті. Я так думаю, що для багатьох з нас оця зупинка, вона триває вже ці 2 роки. То не для того, що ми пасивні, що ми нічого не робимо, але в якомусь духовному сенсі ми далі залишаємося в якомусь такому, в тамтому пункті. Ми, немовби, чогось очікуємо, що щось різко поміняється. Я останнім часом думаю над одною тезою, яку я почув, зовсім не в богословському контексті, про те, що краса є як магніт, котрий може привести в рух. З другої сторони, вже в богословському контексті, здається, Тома Аквінський говорив про те, що з різних вартостей істина, добро, справедливість, краса, саме краса є тим, що потягає, немовби вводить в рух. Боюся про те, що ми в якомусь такому пункті застряли. Я себе запрошую шукати цієї краси. Я пригадую, Владика Борис на останній зустрічі з нашою спільнотою говорив про те, що ви приходите до храму, вдивлятися цей образ мозаїки, в цю красу цього храму, цього мистецтва. Я, немовби, приєднуюся, але мені здається, що зараз, коли я думаю про цю красу, це не стільки про естетику. Мені йдеться більше про красу, людяність, прояви, людські стосунки, любові, правдивості. І це щось виходить ширше, ніж лише про архітектуру і про мистецтво. Тоді, коли зустрічаюся з деякими людьми, в моєму серці залишається якесь таке враження саме правдивості, того, що вони переживають, того, що вони роблять, те, до чого вони стремляться. Мені хочеться тягнутися до цієї правдивості, мені хочеться бути такими, як вони. І мені здається, що такі зустрічі з таким правдивим і красивим, це зустрічі з Господом Богом, це дотики Бога. І в цьому результаті я так само, як Владика, буду вас запрошувати. Приходьте сюди. Приходьте на молитву. Приходьте стояти перед цією красотою. Але ця молитва – це не самоціль, це спосіб бути більш уважним до того, що відбувається навколо. Зараз будуть розквітати дерева, зараз ми входимо в цей найпрекрасніший час весняного буяння. Це теж те, що може нас потягати. Це в цьому просторі теж можемо досвідчувати дотику Бога. Красоті зустрічі, красоті спілкування. Молитва – це спосіб зробити нас вразливими, більш уважними, чуйними до тої красоти, котра настільки дотикає, що не залишає нас такими, якими ми були. Це може бути трохи небезпечно, бо це може нас зранити і зробити нам боляче. Деякі наші зустрічі з правдою, автентикою, з досвідом трагічним, вони нас переображують, але залишають болючий слід. Не біймося цього болю. В цій мозаїці один з елементів є хрест, котрий є в центрі престолу. Під хрестом це золоте буяння життя навколо цей райський сад. Це образ животворящого Христа. Христа, котрий преображений, квітучий. Це парадокс. Парадокс, котрий християнство не відразу відчитало, але згодом в історії щораз більше досвідчувало правди цього парадоксу, що хрест, котрий є знаряддям тортури і смерті, може бути
переображений тоді, коли його торкає Божа благодать. Приходьте на молитву сюди зі своїми хрестами, зі своїм болем, з тим, що нас ніби зупиняє на нашій дорозі. Дозволимо, щоб Божа благодать перемінила наш хрест, преобразила, зробила його квітучим. Я в це вірю. Я до цього вас запрошую. Я сам хочу йти цією дорогою.